Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло і сьогодні у нас огляд тросорізу від компанії Felco. Тросоріз під номером C3. Цей інструмент є наймолодшим серед тросорізів від компанії Felco. Постачається він в такому фірмовому блістері. Дістанемо інструмент, відкладемо блістер. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей тросоріз практично нічим не відрізняється від тросорізу під номером C7. Вони фактично як два брати-близнюки. Різниця між ними в куті заточки і трошечки в конструкції самого леза, а також в ширині розкриття. C3 розкривається на ширину 3 мм, а C7 на ширину 7 мм. Відповідно, захват цього 3 мм, в цього 7. C3 також має спеціально встановлений обмежувач розкриття, тобто він не дозволяє розкритися ширше і захопити більший діаметр. Здавалось би, для чого це зроблено? Невже це спрощення порівняно з цією моделлю або погіршення, мовно кажучи? Але ні, C3 це є тросоріз, який використовується для високолегованих, для дуже твердих калених дротів і тросів. Використовується він в шинній промисловості для обрізки кордів, які знаходяться всередині шин. Власне, в тих напрямках діяльності, в яких використовується інструмент тросоріз C3 від Felco, не потрібно різати дуже великі діаметри, а потрібно різати дуже тверді і високолеговані і гартовані сталі. Інструмент складається з двох ріжучих головок. Заточка леза і захват цих лез такий, що при закритті утворює такий так званий трикутник. Трикутник дозволяє обрізати троси, саме плетені троси, без пошкодження краю і без того, що край розплітається після обрізки. Спробуємо обрізати цей оцинкований калений дріт шпалерний діаметром 2,2 мм. Бачимо, без жодних проблем він його обрізає. Як бачимо, цей тросоріз обрізав такий дріт, взагалі без жодних проблем і без особливих зусиль. Я це легко роблю. Візьмемо 3-мм калений трос, плетений трос, який складається з багатьох окремих дротів, і обріжемо його. Бачимо, як тросоріз захоплює сам трос. Після обрізки зріз виходить доволі рівний і найважливіше, оці волокна всі не розплетені. Тобто при обрізці тросу дуже важливо обрізати його рівномірно з усіх сторін, те, що дозволяє зробити саме цей інструмент. Класичним кабелерізом, який має два ріжучих леза, які працюють одне навпроти другого, ось такий зріз не вийде зробити. Тобто він розчавлює трос і зріз виходить, по-перше, нерівним, по-друге, волокна розплетені. Тепер ближче до конструкції і параметрів. Цей тросоріз дозволяє обрізати високолеговані, на високу твердість загартовані дроти і троси діаметром до 3 мм. Довжина його 19 см, загальна довжина, вага його 270 грам. Леза виконані з високовуглецевої сталі, загартованої на високу твердість за фірмовою технологією від Felco. Осьовий – це є досить простий ось такий гвинт, який закручується в протилежне лезо і контриться гайкою. Також ось тут ми бачимо на одному з лез штифт, який забезпечує обмеження відкриття цього тросоріза. З одного боку, в даному випадку на верхньому руків'ї, тому що руків'я є асиметричні, тобто є загнуте руків'я верхнє, загнуте донизу, і нижнє руків'я трошечки теж загнуте донизу, якщо ось так ми будемо дивитись на тросоріз. Відповідно, з лівого боку тросорізу ми знаходимо рычажок замка. Він закриває тросоріз от в такому от вигляді. Руків'я виконані з виштампованого металу, воронени, тобто ці частини не будуть ржавіти. Ззовні ці руків'я покриті суцільним пластиком, пластиковою ось такою накладкою, досить міцною і досить щільною і товстою. Всередині руків'я знаходиться вита пластинчаста пружина, вона теж воронена чорного кольору. Руків'я до леза кріпиться на двох ось таких клепках, які досить широко рознесені, що дозволяє перенести досить велике зусилля самого руків'я на лезо. Придбати тросоріз C3, а також інші тросорізи від Felco ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!